На Полтавщині під час ремонту дороги знайшли кам'яну стелу з похованням часів неоліту. За приблизними підрахунками, кам'яній плиті близько 4 тисячі років. Більше розкажуть наші кореспонденти. Увагу привернув ось цей камінь незвичної форми. Коли археологи обмили його, ретельно дослідили, переконалися, перед ними справжній артефакт доби неоліту. Зображення висічені кам'яною сокирою. І хоча час зробив їх малопомітними, історики розгледіли на них знаки, характерні для культових споруд того часу. На древній стелі видні чітко відпечатки трьох слідів. Предполагаемого бога Вишни, это детский след, средний и взрослый след. Верхняя часть стелы это находится вот с этой стороны, и нижняя часть, которая была вкопана, вкапывалась землю. Наймовірніше, ця стела прикрашала давнє поховання вождя чи духовного наставника культу індоєвропейського племені. За приблизними підрахунками, кам'яній плиті близько 4 тисяч років. У чорноземних районах Полтавщини таких знахідок ще не було. Зображення, скажімо, палиці з двома відростками зверху, палиці брахмана, також пов'язане з якимись культовими речами. До речі, ця стела була знайдена неподалік, зовсім неподалік від розореного старого кургану. І, напевне, катакомбної культури, тому що він не досліджувався. Стела потрапила до експозиції кам'яних скульптур та артефактів Полтавського обласного краєзнавчого музею. Музейники та археологи звертаються до всіх, хто під час земляних робіт чи будівництва доріг знайде камені якоїсь незвичайної форми, одразу повідомляти науковцям, адже впевнені, так вдасться зберегти ще не одну цінну для науки знахідку. Ольга Клюєва, новини телеканал Інтер.